Вітаю, це інформаційний вечір. У студії працює Вікторія Сотник. Усі в очікуванні роботи нового парламенту. Народ очікує, що ж за закони будуть ухвалювати депутати і виносити законопроекти, які будуть в першу чергу. А депутати тим часом узялися за навчання. Вони нещодавно пройшли семиденний курс у Трускавці. Чого ж можна навчитися за 7 днів? І чи дійсно потрібно депутату розуміти, що ж таке законотворення? Про це ми будемо говорити із нашим гостем, це Іван Городиський, адвокат. Вітаю вас. Ну, для початку я пропоную подивитися, як проходило навчання у Трускавці, яке проводила Київська школа економіки. 7 днів навчалися слуги народу. Як це відбувалось, маємо відео. На скільки років в парламент? Хотілося б на 5. 5. Ну, до кінця каденції. До скільки? 1, 2, 3, 4, 5? На 5. На 4, я так пам'ятаю. Ну, майже 5. Так. Зміни потрібно робити швидко, тому будемо максимально вжаті терміни, робити все те, що не вдалося за попередні періоди. От ви знаєте, який у нас герб України? Знаю. Який? Тризуб. Тризуб. Ну, тризуб, звісно. Він великий чи малий? В смислі, в сенсі великий чи малий? Малий. А великий герб? Немає. Ура! Ви перші, хто сказали. Велика процвітаюча Україна має свій великий герб? Звісно. Що за честь будете мати, який закон ухвалити? Що для вас буде за честь? Перший закон, який ініціює президент. Це що? Там багато законів. Скільки років шкільна освіта в Україні? Зараз? Ну, у мене було 10 років. Зараз? 11. З 18-го? Я не знаю. 12. А скільки ви в школі років вчились? 11. А скільки тепер діти вчаться? А теж 11. А з 2018? У мене така інформація. Я не працюю в сфері образування. А хто написав гімн України, музику? А не скажу. Так. Отець? Михайло? Чекайте. Вербицький? Вербицький. З чим ідентифікується вас? От, з якими символами? Во-первых, з крупнейшей і богатейшей страной в центрі Європи. А що ця така процвітаюча країна найбільше імпортує в Україну? Імпортує? Ну, смотрите, там вже цілий список. А перше? І он не маленький. А перше? Енергійні ресурси і так далі. Нафтопродукти? В тому числі. А експортує? Теж огромний список. І сільськогосподарську продукцію, зерно. Ячмінь. Ну ось так от відбувалося на таких піднесених тонах, відбувалося це навчання. Ну, я думаю, з коментарів можна їх навіть не коментувати, і так все зрозуміло. Але що ж можна, чому ж можна навчитися за 7 днів? От людям, які навіть не знають, хто написав гімн. Насправді ситуація, я працюю так само у сфері освіти для дорослих в Католицькому університеті, і те, що я можу сказати, що такого роду програми, вони мають сенс. Але точно я би, якщо б мені дали організовувати таку програму, тобто семиденний інтенсив у цьому випадку, він має дуже мало практичного ефекту. Оскільки величезний масив інформації розділяється на дуже великі шматки, і ефективно засвоїти чи винести з цього певні висновки, навряд чи буде. Тобто, ми бачили, депутати стрибали, втрамбовували знання, видно. Ну, це одна з метод, яка застосовується так само, щоб, можливо, десь трошки розслабитися між навчанням. Тобто, а куди ще більше розслаблятися? Ну, Трускавець, в принципі, місто, яке сприяє відпочинку. Ну, якщо серйозно, от ми чули такі заяви в команді Зеленського про те, що, в принципі, депутату не потрібно бути ознайомленим із функцією законотворення. Ваша думка? Однозначно не погоджуюся. Тобто, люди мають розуміти, куди вони йдуть і що, на яка на них покладається відповідальність в першу чергу. Тому що в нас є стереотип, що депутат – це привілей, це певна просто посада, з якої ти отримуєш певні бенефіції. Хоча, насправді, це дуже відповідальна робота. І чим
швидше наші народні обранці і кандидати це усвідомлять, тим швидше ми отримаємо нову якість парламентської роботи. І тут є дуже багато питань, чи всі ті 260 депутатів-кандидатів, які були трускавці, до кінця розуміють, яку відповідальність вони їм надав український народ тим, що їх вибрали. І чи вони готові її належно відпрацьовувати протягом наступних 4-5 років, залежно, коли будуть призначені наступні парламентські вибори. Так вони самі не в курсі, скільки вони будуть взагалі на своїх кріслах парламентських. Насправді питання є дуже відкритим, тому що це позачергові вибори. І дата наступних парламентських виборів, їх коли вони будуть призначені, мова навіть не йде про позачергові в разі розпуску Ради, вона є відкритою. Тобто це може бути як 2024 рік, так і 2023. І це рішення буде в тому числі залежати від Конституційного суду України, від подальшої політичної ситуації. Ну, але тут, розумієте, якби палка у двох кінцях. Не тільки депутати не розуміють, що вони мають робити в парламенті, але, схоже, і виборець не дуже до кінця розуміє, які функції покладені на депутатів. Давайте пояснимо, які ж функції у депутатів згідно закону України? В першу чергу, це законотворча робота. І... В чому полягає? Які треба мати знання або досвід для того, аби творити закони, за якими нам всім жити, які нам всім дотримуватись потрібно? Конкретно досвіду сказати складно. Тобто не можна сказати, що це мають бути лише юристи, наприклад, чи лише економісти. Але, безумовно, найефективнішими можуть депутатами, які будуть не просто тиснути клавіші «за», «проти» чи «утримався», залежно від того, яким скаже їхнє керівництво, можуть бути люди з певним життєвим досвідом, і які найперше усвідомлюють, яка їхня місія в цьому парламенті, які вони проекти хочуть реалізувати і що вони хочуть досягнути. Тому це залежить, і тут є дуже велика відповідальність політичних партій. Підбирати в списки, підбирати кандидатами саме тих людей, які усвідомлюються. І є великі обґрунтовані сумніви, що, власне, на цих виборах ми отримали 422 обранці, які чітко усвідомлюють цю відповідальність і не є цими випадковими людьми. Тобто в них може бути, безумовно, великий досвід там, в певних сферах. Але з досвіду спілкування з депутатами навіть попередньої каденції, яка була цілком притомною. Тобто я знаю багато хороших людей з гарним життєвим досвідом, гарним бекграундом, вони не змогли себе реалізувати в цьому парламенті. Парламентська робота, вона несе свою специфіку. Тобто це не бізнес. Тобто не кожна людина з бізнесу є готова до парламентської роботи. Вона передбачає дуже багато речей ситуативних, ситуативні коаліції. Можуть бути ситуації, коли ти в один день домовляєшся з людьми про певне про те, що буде підтримане певне рішення спільно чи напрацьоване. Наступний день вони кидають, якщо грубо сказати, але ще через день ти знову мусиш з ними про щось домовлятися. Тобто це психологічно важко. І багато знаю людей з бізнесу, які вже от після 2-3 років минулі в Верховній Раді, тобто вони вже казали, що вони хочуть повернутися назад в бізнес і забути про цей період свого життя. Це політична робота, в тому числі, це не просто бюрократична робота. І політична робота вимагає певних якостей, стресостійкості, готовності проводити в залі по 12 годин, слухаючи там безкінечні поправки, голосуючи їх. Навіть якщо це не має, ти в цьому не бачиш жодного сенсу. І питання, власне, в тому, що те, що я зараз бачу, що дуже багато людей, які прийшли в Раду, вони прийшли дуже навіть, нехай з світлими помислами, але вони не готові до такого марафону. Тому що це 4, чи це 5 років, чи навіть 2 – це марафон. І це така щоденна робота, і не кожен є готовим до неї, навіть якщо він є успішним юристом, економістом чи фотографом. Ну так, от, до речі, ви згадали фотографа. Що ж може робити фотограф? Які от можна очікувати від нього законопроекти, на вашу думку? Він є народним обранцем, тобто він, в принципі, може вносити законопроекти, які він вважає за необхідне. Там є багато перелік людей, які, в принципі, з такими професійним досвідом, який не був принапаний раніше народним депутатом. Ну, чому я у вас про це запитую? Тому що я хочу зрозуміти, як оце буде все працювати. Наприклад, от фотограф, він хоче відзначитись і він має ідеї. Він може звернутися до адвокатів, юристів, які йому цей закон розроблять. Безумовно. Він не дуже буде вникати, що там, але він його, як представник, просто буде представляти у парламенті. Правильно я розумію? Так, цілком можливий такий поворот подій, але можливий інший поворот подій. Що людина, внаслідок відсутності цього політичного досвіду, вона може бути використана, тобто її позиція народного депутата, для ініціювання тих чи інших рішень. І це є ризик. І
Я дивився на програму, яку імплементувала Київська школа економіки, але я би окремо би при їхній підготовці зупинився власне на тому, що вони мають розуміти, комунікуючи із різними стейкхолдерами з різних сфер, щоб не дати себе використати для ініціювання певних абсурдних речей чи дуже лобістських речей. Тому що право законодавчої ініціативи має кожен народний обранець. І він може вносити певні законопроекти, які потім проходять навіть найодіозніші. І тут, знову ж таки, повертаючись до цього, тобто не так реальний професійний досвід, як готовність і розуміння, куди вони потрапили. От цьому я бачу найбільше ризики. От в мене ще таке запитання до вас. Є в нас монобільшість, так? Це депутати-новачки, всі, майже. І ми маємо так звану опозицію. Їх теж немало в парламенті, але в них-то досвіду скільки? Як протистоятимуть вони? Чи співпрацюватимуть? Тобто, як буде відбуватися робота старожилів із новачками? Насамперед, два моменти. Я б не недооцінював відсутність досвіду монобільшості. Там є люди, які, можливо, не були народними депутатами, але які мають цілком досвід, який підходить для роботи в парламенті і роботи за депутатами. Тобто, не розуміють, як це працює. Тобто, там будуть, я так правильно розумію, будуть вожаки зграї, так? Так, безумовно. І вони будуть керувати зграю. Тобто, перед парламентським з'їздом, збором, вони будуть казати, так, сьогодні ми голосуємо за те-то і те-то, так? Чи орієнтуємось на руку? Вже є керівництво фракції. Як і, вчить? В принципі, оця практика, яку ви описуєте, що є збори фракцій, на які депутатам оголошують рішення, фракційні рішення, як голосувати, яку позицію підтримує фракція, це є парламентська практика, вона мала місце, має практично, думаю, у всіх фракціях. Питання, як буде діяти фракція, яка формує цю монобільшість, чи там дійсно депутати зможуть голосувати на власний розсуд окремі, чи вони будуть змушені голосувати за лінію партії, тобто це питання відкрите, це може показати, це ми побачимо наступні місяць, два-три, коли підуть такі дуже, не одіозні, але дуже дискутивні законопроекти, наприклад, про ринок землі, чи про зняття депутатської недоторканності. Тобто люди, які навіть не знають, скільки років вчаться школярі в Україні, будуть вирішувати долю ринку землі. От я цього не можу ніяк зрозуміти. Це є вибір народу, і, в принципі, якщо ми подивимося на Конституцію, вона не передбачає, добре чи зле, якихось особливих кваліфікаційних вимог до депутата. Тобто, чи це вища освіта, чи це певна спеціалізована вища освіта. Там є лише віковий ценз, і громадянство України, і ценз осідлості 5 років перебування, відсутні судимості. Тобто, наразі Конституція написана таким чином, і, в принципі, це є загальна тенденція у всіх країнах, що особливі кваліфікаційні вимоги до депутатів не передбачаються. І це відповідальність суспільства, в тому числі, першочергово несе за тих, кого воно обрало. От ми часто говоримо про відповідальність. Яка може бути в них, як притягти людей до відповідальності, які, навіть, грубо кажучи, не вникають у те, за що вони голосують? Я нікого зараз не звинувачую, я просто моделюю таку ситуацію. Представники монобільшості, зокрема Руслан Стефанчук, вже виступили з тим, що вони будуть ініціювати певні зміни до регламенту, які будуть передбачати покарання чи штрафи за кнопкодавство, за прогули засідань і так далі. Слухайте, сидіти на засіданні і все одно не розуміти, що там відбувається, тут карай, не карай. Знову ж таки, це вибір суспільства. Тобто це ця стара фраза, яку я дуже не люблю, що народ має ту владу, на яку він заслуговує, у випадку виборів парламенту вона має право на життя. Оскільки насправді суспільство обрало, виборці обрали тих чи інших людей. І якщо вони неналежно працюють, відповідно, так, але це вибір суспільства був. Суспільством було свідоме. Але законом, як можна притягнути їх до відповідальності наразі? Станом на зараз немає. Власне, за неналежну парламентську роботу немає жодних речей, норм, на підставі яких могла б наступити така відповідальність. Тобто можуть бути окремі рішення, вони приймалися щодо невиплати зарплати, наприклад, скільки пригадую випадку Сергія Клюєва, тобто чи Андрія Клюєва, Сергія Клюєва, після того, як він втік в Російську Федерацію, проти нього тут була порушена кримінальна справа. Можуть бути позбавлено права виступу в Верховній Раді і так далі, але монобільшість каже, що вона буде ініціювати введення такої відповідальності. Тобто, побачимо. Станом на зараз, на жаль, суспільство буде нести свою
дану відповідальність в тій чи іншій формі у вигляді рішень парламенту, які можуть не подобатися. Зняття недоторканності – це добре чи це в даній ситуації не дуже добре? З моєї точки зору, я є категоричним противником зняття недоторканності. От поясніть чому. В нас недоторканність депутатську і суддівську часто роздають як привілей і як карт-бланш для того, щоб робити, вчиняти правопорушення, нести за це відповідальність. Але зміст недоторканності в обох випадках – це є гарантія. Гарантія їхньої професійної діяльності. Гарантія, що вони зможуть піти проти волі умовно президента, який контролює генпрокурора СБУ, проголосувати, як вони вважають, за потрібне, чи прийняти в випадку судді те чи інше рішення. І їх не можна буде свавільно на підставі сфальсифікованих документів, сфальсифікованих справ притягнути до кримінальної відповідальності. Тобто є механізми вже зараз, вони працюють, притягнення депутатів до відповідальності, позбавлення їх недоторканності. Ну, але це такі дуже рідкісні моменти. Вони є, насамперед, вони є достатньо складними, але вони, цьому теж є зміст, щоб не дати можливості свавільно тиснути на депутатів чи на суддів. Інша справа, що навіть ті випадки, які мали місце в останні роки з позбавленням депутатської недоторканності, в результаті ці люди, вони не чи то Савченко візом кейс, чи то кейс Мосійчука, вони не несли покарання. Хоча вже були всі механізми. Тут проблема не в самому факті депутатської недоторканності, а в тому, в ефективності роботи Генеральної прокуратури, в ефективності роботи судів, в їхній ефективності і тому, що правоохоронна і судова система насправді готові притягати цих людей до відповідальності. Тому тут проблема скасування недоторканності – це спроба підміни однієї глобальної проблеми, іншої менш значної і ризикованішої. Ну, наскільки ми бачимо цей новостворений, новоскликаний парламент, ми бачимо дуже багато людей, які, в принципі, є амбітними. Можливо, в них немає досвіду, але вони є по своїй суті амбітні. Ну, треба мати яку амбіцію, аби не розумітися в цій системі і йти в парламент. Ну, хоча б так подивимось. Рано чи пізно може статися так, що вони скажуть ні. Ну, ми не хочемо. Тим більше, що дуже багато експертів говорять про те, що різні погляди у партії «Слуга народу» і членів. Що може відбутися, коли буде така ситуація, що розділяться «Слуги народу» і почнеться, от один тягне туди, інший туди. Що буде відбуватися, як це вплине на країну? З точки зору безпосередньо такої політичної ситуації, то вже є певні рухи всередині монобільшості щодо формування окремих фракцій. Зокрема, журналіст і вже новообраний депутат Олександр Дубінський вже оголосив, що інформує певну свою групу, і там вже збираються депутати навколо нього. Зрозуміло, що такі внутрішні поділи вони будуть. В таких величезних фракціях, як показує історія України, це є, це завжди проходить. Якщо, відповідно, буде відбуватися такий поділ, тоді вже будемо бачити, як буде розвиватися ситуація в парламенті. Цілком можливо, що якась частина з цих внутрішніх груп в монобільшості, вона захоче ближче співпрацювати, наприклад, з опозиційним блоком. Які інбулси будуть ближче співпраці там, з «Голос», «ЄС», «Батьківщина». Тобто і на цьому фоні будуть протистояння. Так само, я кажу, треба зачекати перших резонансних законопроєктів і подивитися, наскільки монолітною буде фракція при її голосуванні. Окрім зняття недоторканності, окрім покарання за кнопкодавство, які ще можуть бути важелі впливу на депутатів? Зараз розглядається низка таких інструментів, зокрема, у випадку мажоритарників пропонується впровадити референдум, опитування на округах, які б дозволяли їх відкликати. Мені, на мою думку, тобто ті механізми позбавлення депутатського мандату чи позбавлення депутатської недоторканності на цьому етапі, вони цілком достатніми і цілком ефективними. Все інше може призвести до зниження ролі парламенту в парламентсько-президентській республіці. Тобто, по суті, ми те, від чого ми втікали в 2014 році, і те, що ми так критикували, ну, багато суспільства критикувало дуже часто в останні 5 років, 10 років, що президент має ключову важелі впливу. Тобто, ми до цього далі будемо повертатися, що президент буде фігурою номер один, найвпливовішою фігурою. Тут треба, навпаки, щоб парламент ставав максимально незалежним і максимально ефективним. Тому отак хотіли всі недоторканності депутатської, а виходить, що це теж небезпечно. Виходить так? Дякую вам. Це був Іван Городиський, адвокат. Сьогодні говорили ми про те, що ж буде відбуватися у парламенті, що ми чекаємо від депутатів, що на них покладає закон, і про реальність, що ж вони можуть і що вміють. Дякую вам. Це була Вікторія Сотник. Інформаційний вечір. Побачимось.